Казалось бы, еще совсем недавно начались новогодние праздники. И вот пришло время заключительного третьего праздника рождественско-новогоднего цикла. А той третий праздник, святе Богохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, Сын Божий, народився. Так поется в одной знаменитой украинской колядке. В эту пятницу, 19 января, на праздник Водохрещения на берег Днепра, на территории городского пляжа, собралось достаточно много словучан. И предупреждение от МинЧС, показанное накануне, практически никого не испугало. А лед на реке действительно был трехслойный. Вода в последнее время поднялась где-то на метр, и каждую ночь после очередного подъема или спуска воды организовывалась новая корка льда. Самая тонкая 3-4 сантиметра, а самая толстая 30 сантиметров в 10 метрах от берега. Вот такая переменчивая нынче погода. А еще мы обратили внимание, что у Оли из отдела культуры в руках была веточка вербы. Практически весенний букет 19 января. Количество зрителей и поклонников зимнего купания резко увеличилось после приезда отца Иоанна, который вначале предложил вместе помолиться. И отделяется Иордан, и своих вод возвращает струи, владыку закрещаемо. Даже всем прикасающимся и причащающимся, и мажущимся ею, освящение, здравие, очищение и благословение, и сохрани всех под кровом Твоим в мире, покори всякого рая и супостата. Даруй всех же ко спасению прошений жизнь вемя, со Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. В конце молитвы он трижды опустил крест в воду Днепра, умылся днепровской водой и поздравил всех с праздником. Мы сегодня маем с вами пам'ятати, что мы пришли сюда не за водою. Мы сюда пришли сегодня знайти Христа, відчути Его благодатну силу. І тому всі ті, хто сьогодні кропиться, чи будемо кропитися сьогодні, чи хто буде окунатися в цій водичці, пам'ятайте, що головне не вода. Вода – це лише стихія. Це та стихія, якою Господь творить світ. В той же час цією стихією Господь світ, який згрішив, пам'ятаєте, замість цією стихією Господь цей світ і знищив. Тому вода має дуже дивні властивості. З одного боку, без неї жити не можемо. З іншого боку, вона дає серйозні проблеми нашому життю. І тому маємо пам'ятати і просити в Бога, щоб Господь, освятивши цю стихію, дав нам можливість, прибуваючи в душі, цю стихію використовувати так, щоб вона була для спасіння. Піснеспіви, молитви, церкви, кажуть, сьогодні освячується все водне єстество, весь мировий, світовий океан. Сьогодні немає такого місця на землі, де би вода не стала іншою. І якщо ми з вами будемо це пам'ятати, що є оновлення в житті, що Господь своєю милістю нас не залишає, то, звичайно, наше життя стане справжнім. І, звичайно, ми просимо Бога сьогодні милості всій нашій країні, не тільки нашому місту, а всій нашій країні. Ми просимо Бога, щоб Господь зупинив ту страшну трагедію, яка відбувається на південному сході нашої країни, там, на Донбасі. Ми просимо Бога, щоб Господь змилостився над нас всіми нами. І зупинка оцих всіх страшних речей залежить від кожного з нас. Від того, коли ми навчимося бачити в інших не ворогів, а тих, хто наші брати і сестри. Так, не всі так думають, як ми. Як казав один мій добрий товариш, не треба засуджувати іншого, що він грішить не так, як ти. В той же час ми маємо навчитися один одного нести. І якщо ми навчимося жити таким життям і будемо оновлюватися, життя поміняється. Точніше, не життя, ми змінимось, тому що від нас залежить, яке життя. Тому я бажаю всім тим, хто сьогодні буде сила духу, отут окунатися в цій водичці, пам'ятати, що ви йдете сюди до Христа, ви йдете до Бога, не до водички. Стихія, звичайно, вас очистить, але вона очистить лише тоді, коли ви будете мати Духа Святого в собі. В серці вашому будете мати справжній Дух Святий. Тому я всім нам щиро цього бажаю. Дніпро – це наш Йордан. Наші люди хрестилися на Дніпрі. Тобто вони отримали благодать Божу, силу Божу від Христа, але через цю водичку. Вона для нас особлива і символічно, що ми на Дніпрі сьогодні з вами звершуємо свячення. Тому я всім нам бажаю пам'ятати нашу історію. В цій історії нашого життя були різні речі. Ми маємо пам'ятати все те, що добре, маємо ним хвалитися і брати для себе як приклад. Все те, що в нашій історії, на жаль, не завжди було добре, ми також маємо пам'ятати, щоб потім не повторювати ці помилки.
Не можна кожного разу під нову владу чи під новий стан змінювати нашу історію. Це не потрібно робити. Потрібно пам'ятати, що в нашому житті є дуже багато доброго. І навіть, я впевнений, більшого доброго. Є щось і інше, про яке треба пам'ятати, але ніколи не повторювати. І тоді, коли ми один одного будемо пам'ятати і бачити в інших справді тих, кого ми називаємо нашими братами і сестрами, життя наше зміниться. Тому я щиро вам вас всіх вітаю і бажаю, щоб коли Господь оновив водичку, щоб ми з вами мали силу оновитися і самі. Так, щоб наші душі стали дуже схожими на ту душу, в якій сьогодні Господь спасає все людство, взявши на себе наші гріхи, розіп'явши на Христі і дарувавши нам воскресінні Царство Небесне. Зі святом кропимо, а хто готується окунатися, ну ті вже готуйтеся. Після того окропив водою всіх собравшихся, а самі відважні відправились окунатися в воду. А ми ще раз за них молимося, спасибі Господи, щоб Господь закріпляв. Много еліта вам. Щиро всіх вас вітаємо і бажаємо радості життя, оновлення, милості Божої, добрих трудів у славу Богу. Слухай, хто там мені найбільше подобається? Дайте з того боку, щоб не переді мною. Свято, матірі, вітаємо. Дай Боже, добрих трудів вам всім, щоб були всі здорові, щасливі, щоб мир був на нашій землі. Щоб ми всі з вами бачили один в одному лише братів і сестер. Як би важко не було, щоб ми так лише бачили. Свято, много еліта вам. Люби Господь, свято вам. И тут я, кстати, вспомнил, что никогда ни в одном ни документальном, ни художественном фильме не видел ни одного раза, чтобы Христос проходил обряд крещения в водах Иордана, а там была прорубь или лежал снег. А вот славянская нация идет на этот водохрещенский подвиг всегда, когда в реке пробита прорубь, а вокруг лежит снег. Смелые мы люди, однако. И мы решили пообщаться с некоторыми из них. Как водичка? Трошки тепленько, дуже сильно. Ваш начальник сказал, что вам зарплату за это поднимет. Как вы? Спасибо. Да, большое. Ой, хорошая водичка, отличная, да. Чем прошло? Одинаковая. Как ощущения? Хорошие. 8 лет уже занимаюсь вот этим. Очень хорошее ощущение. Среди купающихся вы видели и начальника полиции. Спросили, для здоровья или для того, чтобы преступников запугать, и они разбежались? Да, будем надеяться. Ну, по крайней мере, к этому будем стремиться. Вот и первая словачанка, окунувшаяся в воды Днепра в этот день. Как вообще водичка? Очень классно. Советую всем, супер. Да, третий год. Вы помолодели. Да. С каждым годом. Не первый раз. Все, спасибо, с праздником. А за ней пошли окунаться и другие словачанки. Что так быстро выходили? Холодно, наверное? Покупавшиеся в воде выходили счастливыми и с удовольствием пили чай и кофе. Сейчас я понюхаю. Да, да, и даже коньячка нету, да? Коньячка. Это помогает, согревает? Кофе согревает. И каждый раз, глядя на смелых словачан, входящих в воду, я задумываюсь, ну, надо бы и самому попробовать. Но не хватает силы духа. Может быть, в следующем году